Регіональна літня школа з бібліотечної адвокації розпочала дводенні заходи для керівників районних та сільських читалень. Як вижити та стати сучасним громадським центром в умовах децентралізації – це основна тема, над якою працюватимуть учасники конференції. Приймає гостей з усієї області Мішківська бібліотека-філія. Разом із працівниками бібліотек на зустрічі присутні представники Вітовської райдержадміністрації та голови сільрад. Бібліотека на даний час, на прикладі нашої громади, це показник, лакмусова така бумажка готовності громади до реформ, до змін, до централізації. Бібліотеку хотілося зробити такою ізбою читальнею, де можна по-домашньому поділитися і проблемами, і здобутками. Конференція відбувається за підтримки Миколаївської обласної універсальної бібліотеки імені Олексія Гмирьова та регіонального відділення Всеукраїнської громадської організації «Українська бібліотечна асоціація». Вітовщину для зустрічі обрали не випадково. Тут знайдений механізм, як вписати в структуру централізованої бібліотечної системи оці публічні бібліотеки, головні бібліотеки в об'єднаних громадах. Ми будемо працювати 2 дні, будуть практичні заняття в групах. Вони змонтують фільм, те, що вони побачили сьогодні в Вітовському районі. І це буде каскадуватись на всю область. На учасників літньої школи чекатимуть обговорення, тренінги та презентації у 5 бібліотеках-філіях Вітовського району. Адже мета кожного закладу – стати осередком повноцінного життя громади. Технічне забезпечення, доступ до інтернет, профільні консультації та якісне спілкування із населенням – це важлива частина функціонування сучасної бібліотеки. Треба змінювати стереотип бібліотеки, треба розуміти, що прийшли часи, коли громада буде виборювати бібліотеки. І треба наскільки цінно надавати послуги громаді, що ми сьогодні робимо. Під час першої зустрічі обговорюють власні чужі потреби. Однак без розуміння та підтримки влади вирішити їх іноді неможливо. Але найбільше чекають уваги від найближчого керівництва та підтримки громади. У Вітовському районі про свої успіхи не мовчать. Є підтримка громади, тому що у мене в бібліотеці є гарний актив бібліотеки. Це такий сплочений колектив. І завдяки такому активу ми сьогодні проводимо заходи, ми вже виходимо на широкий загал з бібліотеки, виходимо навіть на майданчиках, проводимо гарні, цікаві масові заходи. Ну і це найголовніше – це підтримка влади. З різних причин під час конференції представників від обласної адміністрації не було, тож для них складено відкритого листа із переліком необхідних заходів задля повноцінного існування бібліотечної системи у всьому регіоні. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.